Привіт! Я Віталій, менеджер відділу продажу Forest Park. Час підбити підсумки за листопад та дізнатися, які ж роботи виконано на будмайданчику. Ну що ж, поїхали! Будинок 2. Роботи з влаштування внутрішніх мереж К1 та К2 готові на 95%. Монтаж мереж водо- та теплопостачання здійснено на 95%. Завершено утеплення фасаду. Влаштування цементно-піщаної стяжки виконано на 95%. Закінчено монтаж HPL-панелі на фасаді будинку. Електротехнічні роботи виконані на 95%. Монтаж вхідних дверей до квартир в секції В виконано на 95%, а в секції Г – на 100%. Завершено влаштування декоративної штукатурки в під'їздах секції В та Г. Влаштування керамічної плитки на підлогах ФМЗК секції А та В здійснено на 50%, а в секції Г завершено. Монтаж вхідної групи в під'їзди виконано на 80%. Влаштування дверей підвальних приміщень готово на 40%. Влаштування прибудованої котельні виконано на 50%. Завершено утеплення фасаду, влаштування зовнішніх стін з газоблоку та перега покрівлі на котельні. Будинок 3. Влаштування стін та перегородок з газоблоку виконано на 90%. Завершено монтаж вентиляційних блоків. Влаштування похилоутворюючого шару на покрівлі здійснено на 60%. Влаштування вентканалів з керамічної цегли на покрівлі виконано на 70%. Будинок 4. Завершено влаштування плити прикриття 4-го поверху. Влаштування парапету на покрівлі готово на 25%. Повністю виконано монтаж сходових маршів. Лише уявіть, наступний звіт за місяць буде уже у 2022-му, де ми підсумуємо результати за грудень. Бажаю вам святкового настрою, гарних новин та продуктивного завершення 2021-го. Якщо вам сподобалося це відео, ставте товариський лайк. До зустрічі!